Доброго раночку, друзі. Прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що сьогодні 13 серпня, і сьогодні всесвітня спільнота відзначає День Шульги. Це люди, які пишуть і виконують всю роботу лівою рукою. Детальніше про таку особливість у людей ми поговоримо із нашими гостями, саме психологиною Вікторією Гуро та черкащанкою, яка є шульгою, Дарина Грекало. Доброго ранку. Доброго раночку. Доброго раночку. Вікторія, спочатку питання до вас. Ось на інформаційному сайті «Дзеркало тижня» зазначено, що лівші і правші відрізняються один від одного не тільки фізично, але й психологічно. Чи насправді це так? Насправді і фізично вони особливо не відрізняються, тільки того, що провідною є ліва рука і все. А так руки-то однакові і у правш, і у лівшів. Виходить, ліва рука підкащена більше, ніж права. Так. Ну, навіть за собою можна спостерігати у дзеркалі. Немає симетрії немає, є завжди асиметрія у тілі фізично. І її помічаєш. З приводу психологічних якихось певних особливостей, то всі люди різні і всі психологічно відрізняються один від одного. Є дослідження, що лівші, вони більш тендітні, ніжніші, якщо говорити про творчий напрямок, бо це теж психологічний аспект, більш креативніші, вони більш творчі, вони більше дозволяють собі фантазувати і дозволяють це втілювати в реальність, у життя. Бо певна півкуля у них розвинена сильніше. Просто так сталося при народженні. Навіть не при народженні, а при зачатті, тому що це навик цей сформований ще в утробі мами. І говорять, що є дослідження також, що це все передається генетично, спадково. Відповідно, є у Дарини, запитаємо, як воно насправді, чи є в родині іще люди, які керують більше лівою рукою, ніж правою? Насправді, тато і мама в мене обидва правші. Бабуся, дідусь, можливо, колись писали лівою, але раніше перевчали, наскільки я знаю. Да. І також дідусь бабусею казала, що треба перевчити. Але мене батьки кажуть, та наша. Даш, тільки що Вікторія казала, що лівчі більш у них інше мислення, вони там творчо відрізняються. Що ти можеш сказати, чи помічала ти за собою такі особливості? У мене є друзі, то ті, хто пишуть лівою рукою, то вони пішли в якусь там, можливо, вони малюють і так далі. Я граю на музичних інструментах, і на гітарі, і на фортепіано, але якось є ліворучна гітара, наскільки я знаю, але ми не заморочувалися з цього приводу, і думаю, що грати правою – це не є якийсь там… І насправді так, я з самого дитинства в музичній школі вчилась, і малювати то не моє. Загалом, так, да, я трошки відрізняюсь від своїх праворуких друзів. А що такого от особливого ти сама помічала? Ну, і ще з школи, наприклад, нам там дають задачу якусь, та, то я її по-іншому роблю, а вони якось інші. Новий варіант. Такі, Даша, ти відкрив новий варіант вирішення задачі. Даша, ти постійно пишеш лівою рукою, чи, можливо, варіюєш з правою? Ні, я пишу лівою рукою, все роблю лівою рукою, але якщо мені там дати ручку в праву руку, то я буду якимись каракулями, але все-таки писати, ну, я думаю, це нормально. Вікторія, розкажи, будь ласка, якщо ось Даша говорила, що, можливо, переучували, і ми насправді з Вікторією, коли готувалися до ефіру, бачили таку інформацію, спілкувалися з людьми, що насправді за радянських часів вчили, били по руках дітей і переучували їх писати не лівою рукою, а правою. Як це впливає на психіку людини? Ну, взагалі, є навик, який при народженні формується, сформований вже, так, в мозку там склалися певні елементи. І людина при народженні вже видно, яка буде права чи ліва рука провідною. Можна навіть зараз експеримент зробити, просто поаплодуйте. Просто поаплодуйте. Яка рука сильніше б'є? Права. Яка? Права. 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 Так. І ну, тут уже з маличку видно, якою рукою дитина починає брати олівець, ложку в руку, якою рукою підтягує іграшку до себе. І вже можна зрозуміти, що ця дитина буде лівшою або правшою. І тоді просто
не перевчати так, як це робили раніше, бо так зручно, системі зручно, щоб люди були однакові, щоб ними було легко керувати, щоб їх легко було вчити. А особливих дітей, а зараз у нашому столітті особливих людей дуже багато, і особливі діти, вони всі. Тому що у кожного дитини при народженні формується щось своє особливе, і це є нормою. Це є... Раніше вважалося, що це є просто якась відхилення від норми. І з такими людьми купа проблем буде. Та ні, не купа проблем, тому що Стів Джобс, він домовився із керівником спільноти лівшів і брав на роботу спеціально цих людей, які лівою рукою працюють, для того, щоб всі гаджети, які вони створюють, були адаптовані для усіх категорій людей, для всіх особливих людей. От. І дійсно факт того, що людину, коли в дитинстві починаєш перевчати із правші на лівшу, то у неї травмується психіка, бо дитина починає нервувати, бо в неї гарно виходить малювати лівою, а тут раптом хтось починає її перевчати і говорить правою. Ні, так не можна, треба тільки... На мою думку, краще було би вчити і тією, щоб дитина легше адаптувалася у нашому соціумі, де дуже мало речей у нас, в країні особливо, або в країнах там Радянського Союзу, дуже мало речей, які адаптовані для людей, у яких ліва рука є провідною. Ось так. Так, Даш, ти зіштовхувалася з тим, що з якимись незручностями ось у побуті, що, наприклад, незручно щось брати лівою рукою, щось робити лівою рукою? Я насправді навчалась в Польщі півроку тому, то там набагато більше адаптація насправді, тому що там ти заходиш в якийсь канцелярський магазин, наприклад, і там одразу є весь стелаж прям для лівої руки, там є ручки для лівої руки, якісь ножиці для лівої руки, і так далі. От. У нас в Україні це більш, ця тема не чіпається на такому глобальному сенсі, тому мені здається, що я з маличку просто живу в цій квартирі і так далі, ходжу по цим вулицям і адаптуюсь одразу ж. Тому таких великих незручностей я не помічала. А окрім, наприклад, ручки, ножиці, от у буденному житті, там, наприклад, годинник або, я не знаю, іще якісь речі, я просто правша, мені складно говорити. Можливо, є іще щось, що тобі хотілося б змінити? Годинник у мене на лівій руці, як зазвичай. З цим проблеми, в принципі, немає. В мене iPhone, тому це правда, там є функція ліва рука. Ти її натискаєш, і в тебе клавіатура з лівого боку, щоб тобі зручніше було писати і так далі. А так, то в буденному житті особливостей лівші не притісняються, нічого такого немає. Взагалі, як люди, вони звертають увагу на, і акцентують увагу на тему, що ти лівша? Коли ще зі школи, то в мене був кращий друг, і ми завжди сиділи разом, і ми завжди бились ліктями, тому що ніхто не хотів присідати біля вікна, тому що світило сонце. От. І він постійно звертав: ліва рука, оце твоя ліва рука псує нам дружбу. Або я працюю в таборі дитячому в Карпатах, і коли я там заповнюю якісь бланки, діти: ви лівша, я теж лівша. Знайшов свого. Та. У них такі якісь ситуації, можливо, коли вони раніше нікого не бачили, щось таке. Звертають, але не так, щоб дуже сильно і часто, і поголовно. Даш, а от в школі, наприклад, там перша вчителька або загалом вчителі, були якісь поклики до того, аби перевчити там? В першому класі моя улюблена перша вчителька, я її ніколи не забуду. Вона говорила, здається, з батьками, що як так зручно чи незручно, тому що є варіант перевчити, але батьки сказали, що вона розвивається, як розвивається, не чіпайте і так далі. І мене просто сідали біля вікна, біля сонця. У музичній школі не виникало ніяких проблем з інструментами? З фортепіано не виникало, тому що там дві руки задіяні постійно, тобто мені просто розтягували пальці на обидвих руках. А от коли я вчилася на гітарі, то, звичайно, було трохи важкувато, тому що пориви перебрати там акорди і грати лівою рукою були більші. Це було контролювати трохи важко, але потім нормально і все добре. А ось ти сказала, що є варіант, так, гітари для лівої руки. Чому не захотіла придбати, а ти вимушено пішла на крок перевчити себе трошки? Мені було 14 років, здається, і що таке гітара для лівші, я дізналась лише років 17. Тому я просто, мабуть, навіть не допускала такої думки, що є гітара для лівші. І думаю, право так право.
треба, то треба. І все. Але насправді ж особливих людей не тільки Ліпш, наприклад, да? А є люди, які не вживають молочних продуктів. Але вони мають отримувати той комплекс вітамінів, які є у молоці, наприклад, або в молочних продуктах. Відповідно, для них виготовляють продукцію, яка по своїм складникам дуже схожа із молоком. І нормально люди такі живуть у світі. Відповідно, є на зараз уже і інструменти музичні, і приладдя, і шкільне, і позашкільне, і для побуту, і відкривачки для консервів, там, да, і ножі. Ну, це для... проблема мого життя. З відкривачками? Я не можу нічого відкривати, тому що я лівою рукою не давлю, а там же треба йти по іншій частині годинникової стрілці. І в мене постійно ці консерви, все масло. Я так думаю, клас. Відповідно, треба шукати консерву, у якій не треба використовувати відкривачку, а є такі штучки, які потягнув, смикни за вірьовочку і двері відчиняться тобі. Так, ну хотілося б обговорити ще один момент. Ось на інформаційному сайті Знаю зазначено, що ліворукість – це ознака геніальних людей. Чи насправді це так? Ну, якщо подивитися дослідження, там поспостерігати за тими розповідями, біографічними даними, хто правша, а хто лівша, Ньютон – лівша, Ейнштейн – лівша, Білл Клінтон – лівша. Ну, більша половина людства, мабуть, це люди, які, у яких є провідною ліва рука. То так, це геніальність, ознака геніальності. І говорять, що у людей, у яких провідна ліва рука, у них розвиненіший інтелект. От. Але який саме, дослідники не зазначали. Тому на зараз поле відкрите і можна дізнаватися, емоційний інтелект більше розвинений чи просто інтелект. Даш, ти відчуваєш собі знак геніальності? Тому що поки Вікторія розповідала, Даша пишолася. Ти геніальна, я така, ну, не можу сказати точно. І насправді за емоції, то я дуже емоційна, і це іноді псує мені життя. Але ну, по спеціальності, по навчанню і так далі, я вибрала те, що мені подобається, тому мені дуже легко насправді вчитися, і я вже працюю. Сподіваюся, скоро буду на постійній основі. Я другий рік їжджу в закордон навчатись. Ну, тобто, задатки є, треба розвивати. Насправді, кожна людина геніальна, тому... Треба просто розвивати свої таланти, які у нас від народження є. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостину. Дякуємо за спілкування. Глядачам хочемо побажати гарного дня.